Скажіть мені, будь ласка, як вам зять? Зять? Перед вам? Ну, бачу, статний, красивий. Сину, я не знайомий так близько з ним, але не вам жити, правда? Доньці. Михайло, скажи, будь ласка, хто для тебе ця жіночка з сьогоднішнього дня? Теща. Знає, правильно. А як будеш називати? Будете з колясочкою в гості приходити? Як будеш називати пані Оксану? А ще як? О, оце золоте слово. Мама. Ну а як же ж? Я коли внизу казав, що приймаєте ви такого зятя за рідного сина? Вона каже, приймаю. От і ти там, Юрівна, та це таке... Мама, оце саме головне. У мене товариш женився, рік живе, два живе, ну ніяк з нього не вилітає це. Мама, мам, ну не може. Десь всередині є, от хоче, але якось отак Юрівна, ну якось не виходить з нього це. Вона йому і пироги, і голубці, і каву, і що тільки не робить. І кашу навіть, бач, підказує мама. М'ясо те, це та, притуплює розум, отак. Ну не може, і пішов якось на футбол, команда на команду грати. Пацани, коли грають в футбол, хто програв, виставляє ящик пива тим, хто виграв. Ну, пиво без горівки, гроші на вітер, ще й добавили собі нормально, в сауну пішли. Менше з тим, зранку просипається, очі відкрити не може, так йому погано, що просто... Але одне око якось продер, бачить, стоїть рідненька, теща над ним, тримає горщик з розсолом, а в нього в роті пустеля. Він так трошки потягнувся ручкою, раз, вона забрала, скажи, мама. Він злостився, отак ніби як ти, розумієш? Раз сильніше, а вона раз назад, скажи, мама. Він схоплюється з ліжка рушницю за нею. Вона на поріг і в кукурузу. Він став на порозі. Мамо, де ви? Але я бачу, що тут все складається добре. Така чарівна жіночка не може бути поганою тещою, розумієш? А тим більше мама. Тож, будь ласка, ваші побажання вашим дітям. Дорогі мої діточки, сьогодні надзвичайно щасливий і радісний день. Не тільки для вас, але й для нас, батьків. І немає більшого щастя на землі, як вінчати своїх дітей. Я щиро вдячна Богу за те, що Він дав мені можливість бути мамою. Мамою прекрасних дітей. І сьогодні моя маленька донечка Красуня наречена. Міш, я віддаю тобі одне з найбільших своїх багатств, свою донечку. Бережи її так, як берегла її усі ті роки я. Якщо їй буде потрібна материнська любов і ласка, будь для неї мамою. Якщо їй буде потрібне міцне батьківське плече, будь для неї батьком. Якщо їй буде потрібна підтримка брата, будь для неї брат. А найголовніше, я хочу, щоб ти був для Христинки люблячим і коханим чоловіком. Отож, дорогі мої діточки, я бажаю вам днів, насичених мріями, надією, любов'ю. Я бажаю вам попутнього вітру. І куди б не занесла вас доля, нехай успіх сипеться на вас, як весняний дощ, а любов і кохання ніколи не згасає у ваших серцях. Нехай ваш дім наповнює щирий дитячий сміх. Кажуть, щоб створити сім'ю, потрібно тільки покохати. А щоб зберегти її, потрібно мати мудрість у своїх відносинах. Отож, бажаю вам бути терплячими один до одного, любити один одного, поважати і цінувати. Христиночко, люби і поважай батьків свого нареченого.
адже вони дали йому життя, а для тебе подарували щастя. Отож, пам'ятайте, що ваше щастя у ваших руках завжди і надовго. Я люблю вас. Ви мої найдорожчі. Гірко! А ну давай. О, брати. А що ти до нього йдеш, хай він до тебе йде? А, ти сама хочеш показати? А ну давай. Давай. І з дружба тилами ходить, городами, дивіться на нього. Все, Гірко, і. Гірко!